Усі аптеки перевірять. Хто з фармацевтів завищує ціни, заплатить штраф або й навіть втратить ліцензію. За збільшення цін і на інші препарати обіцяють штрафувати. В області вже створили 3 робочі групи. Береться за основу 23 жовтня. Якщо ціни будуть на однакові товари вищими набагато, як ті були ще 23 жовтня, то оце буде розглядатися як зловживання. Маска одноразового використання не може коштувати більше 1 гривні. Багаторазового – 1,5. Один погонний метр марлі – 2 гривні. 10 грамів оксолінової мазі – максимум 8,5 гривнів. Ціна на Таміфлю – 348,5 гривень. Львів'ян більше цікавить, чому попри обіцянки столичної влади забезпечити усіх марлевими пов'язками і ліками, товару досі немає в аптеках. На роботі дали. А самі пробували десь придбати? Пробувала, нема ніде. Натомість, кажуть, на вихідних можна було придбати маску на одному з ринків. Ну, я чув по 10 гривень. Одні 10, одні 20 говорять. Одна маска 10 гривень? Одна маска 10 гривень. Я чув. Але я не бачу її, тому я не можу нічого підтвердити. У аптеках кажуть, вони б і раді завести товар. Та от постачальники з Києва не поспішають. Безперебійно в комунальних аптеках продають хіба антигрипін.